визначитись з вибором професії бажано заздалегідь, але часто такі рішення приймаються спонтанно. Як не помилитися, знає наша наступна гостя. Це Ніна Кабірова, спеціалістка з профорієнтації для підлітків. Дякуємо, що ви прийшли до нашої студії. І саме зараз час, коли не всі підлітки визначилися і приймають важливі для себе рішення. З чого потрібно починати, пані Ніно? Як зараз їм підготуватися, налаштуватися і зробити все правильно? Ну, таке все правильно, це такий вираз, тоді треба на щось орієнтуватися. Я б сказала, що треба робити кроки десь років з 14, коли ще до вступу в навчальний заклад залишається декілька років, і дитина може визріти для цього рішення, бо це насправді таке рішення перше в житті, яке потребує вже дорослої позиції. Так? І тому, коли до мене звертаються 14-річні підлітки, ну, тобто батьки 14-річних підлітків, то це саме той час, коли буде посіяна перша зернятка, коли дитина хоча б опиниться в ситуації, коли вона зрозуміє, що треба щось думати, але ще час, і в мене є певний час для того, щоб підготуватися до цього. Чому профорієнтація важлива саме для підлітків, не для молодих людей, не для людей вже старшого віку, а саме для підлітків? Тому що мені здається, коли в цьому віці дитина починає аналізувати себе, тобто розуміти свої сильні сторони, свої зони росту, свої навички, як вона хоче, тоді буде легше потім реалізуватися в будь-якому напрямку, бо вона зрозуміє, що ага, я люблю комунікувати, де я можу використати цей свій талант, скажімо так. Бо це дійсно талант, не кожна людина вміє комунікувати, але це такий навичка, який можна навчитися. Тобто і коли це починається, це можна робити не з підліткового віку, а ще заздалегідь бачити, що у твоєї дитини сильне, що треба їй буде там підлаштовуватись під когось або делегувати комусь. Тобто це такий шлях, який ми хочемо потім впіхнути в маленький відрізок часу, але ж це стрес, і ми самі свою дитину підвергаємо стресу, не даючи їй цього часу. Тобто замислюватися треба заздалегідь саме, щоб уникнути стресу для себе, вперше батьки, бо вони стресують іноді більше, ніж діти, і потім для підлітка. Привітайтесь, будь ласка, фрешем, пані Ніна. Дякую. Скажіть ще, не всі батьки і особливо не всі підлітки готові до прийняття таких важливих рішень. І тим більше, якщо дитині, наприклад, там 14 років, то вона взагалі не думає ще про те, ким вона хоче стати. Це таке, скоріше, виключення або маленький відсоток людей, які справді знають, от я собі поставив мету, і я буду до неї йти. Я з вами згодна. В 14 років саме не відбувається вибір професії, що ось тільки туди і все. В 14 років, коли людина проходить профорієнтацію, вона дізнається, що у мене є сильні сторони, це правда, чи у мене є зони росту, де я можу попрацювати або перекрити своїми сильними сторонами. І дитина бачить, я їй підсвічую, що під час роботи на профорієнтації, підсвічую, в якій площині вона може реалізуватися. Да? І вона може не обирати професію, але ж вона може побачити, що тут, наприклад, там політолог, журналіст, психолог, між ними цими професіями є якесь спільне плато. Да? Але людина повинна розуміти, чого вона хоче. Це можуть бути фінанси, це можуть бути признання, визнання, так, це можуть бути аплодисменти. Тобто розумій, чого ти хочеш, і тоді ти можеш зрозуміти, що тобі потрібно від цієї спеціальності. Справді дуже важливо розуміти, але ж ми знаємо, що все змінюється. Людина так само змінюється з роками, і навряд чи одна ота обрана спеціальність буде такою
постійно і нічого не буде ніде змінюватись. Ми ж розуміємо, що час плине і все в цьому житті стає зовсім не таким, яким воно було там 10-20 років тому, коли ми ставали тільки на цей шлях. Отже, нам потрібно орієнтуватися все життя. Виходить так? Виходить так. І тому, коли ти себе знаєш, то тобі це буде легко зробити. І, по-перше, ну, ми повинні розуміти, як батьки, так, що те, що цікаво тобі було в 16 років, ти можеш в 25 вже вичерпати в цій темі себе. Але коли ми, як батьки, спостерігаємо за своїми дітьми і даруємо їм впевненість, що вони зможуть справитися з будь-якою ситуацією, тоді людина розуміє, що світ змінюється, і я теж можу змінитися. Які помилки найчастіше можуть робити батьки в першу чергу? І діти, якщо вони обрали вже шлях орієнтиру, але ну, він не той, який повинен бути. Ну, якщо починати, ну, почнемо з батьків, да, бо дуже часто перші, хто запрошує профорієнтацію, це батьки, бо вони ніби підлітки відкладають цей процес, бо потім думають, може воно якось саме вирішиться. Да. Але ж батьки більш наполегливі. Бо вони хочуть, щоб їхня дитина розвивалася, звичайно, щоб вона не тинялася по світу. Так, так. Але ж іноді це шлях, іноді ми можемо прийняти рішення тільки, коли у нас є певний досвід. І батьки, коли нав'язують зі свого досвіду, скажімо так, свій досвід дитині, ну він буде зовсім інший. Бо світ, якщо ви там народилися в 90-ті роки, навіть в 2000-му, да, у тебе ж твоїй дитини буде зовсім інший світ навколо, зовсім інші там гаджети, зовсім інші інструменти. Тому треба правильно завжди задавати питання. Ну, у мене був такий приклад, дуже показучий. Дівчина каже, я хочу бути дизайнером одягу. І там дуже така досвідчена і мудра матуся, яка каже, а ти колись щось шила? Ні. А що ти знаєш в цій темі? Нічого. А ти колись дивилася, ходила на покази? А одяг, ну, який там, як дизайнером якого одягу? І дитина начебто сама зрозуміла, що вона ну, живе в ілюзії. Тобто вона хоче нібито, але нічого для цього не робить. Це, знаєте, як багато дівчаток хотіли би бути моделями, і вони також дивилися на картинках, що це дуже гарно виглядає. Вона така запитана, ця дівчина, всі на неї уваги звертають, вона струнка, помітна, відома, можливо. Відома, так. А що тоді з цим робити? І скільки треба працювати для того, щоб стати справжньою моделлю, щоб мати те саме визнання? То, мабуть, це питання вже приходить з досвідом. З досвідом, так. Да. Особливо дуже тяжко батькам. Я бачу, як сама мама, да, трьох синів, я теж така активна, а сини у мене більш спокійні. І оце сприйняття того, що вони сприймають світ по-іншому, це було дуже таке випробування для мене важке. Бо мені, ну як можна не хотіти туди? І часто ми, як батьки, пережимаємо, не даємо змогу дітям самим чогось захотіти. Це по-перше. А по-друге, ми не даємо вибору. До мене часто приходять діти, і я питаю, чи у вас в житті багато випадків, коли ви самі приймаєте рішення, тобто робите вибір? Ну, небагато. Їжа з холодильника на стіл якось попала, одяг лежить на дивані, коли ти встав. Ну, я образно так кажу. Тобто вибору немає, а потім на нього звалюється такий тягар, що треба обрати шлях життя, і батьки ж це преподносять, як це головний такий твій крок. Насправді він не такий головний. Головне, щоб дитина розуміла, чого вона хоче взагалі від життя, скажімо так. Але ж це можна зрозуміти. Розуміти іноді тільки коли ти пройдеш певний шлях. Величезним досвідом. І, можливо, хтось і в 40, і в 50 зрозуміє, чого справді ти хотів від життя, а, можливо, і це не прийде. І це може не прийде. Тому я завжди, коли розмовляю з батьками перед роботою з підлітком, я кажу, наводьте йому приклади. От ви вчилися, зараз працюєте зовсім по іншому напрямку. Да? Що вам дав фах або навчання в вищому навчальному закладі? Да? Що вам дала та робота?
робота, на якій ви працювали до цього. Батьки забувають і якось відрізають свій шлях і не показують підлітку, що, ну, слухай, ну, я не вступив на денне, да, от я не вступила на денний, і нічого, я пішла вчитися заочно і пішла працювати в школу. І прекрасно, у мене склалося життя, це не на що, ну, я не знаю, може, на не щось. Кінець світу, не кінець світу, да. А коли батьки самі нагнітають, то замість того, щоб підтримати дитину під час такого рішення, вони ще свій тягар цього, ну, жаху, страху, не знаю, як правильно сказати. І дитина ж це відчуває, що вони не вірять в те, що все складеться так, ну, гарно складеться. А бувають і навпаки випадки, коли батьки кажуть, дитина вже обрала. Що вона хоче? Ну, наприклад, бути художником, так? А батьки кажуть, так, ну, як можна обрати таку спеціальність? І що ти будеш мати в житті? Чи будеш ти мати гроші хоча б? Як ти прогодуєш свою родину? Чи ти про це думав чи думала? І все. І тоді дитина зневірюється, вона починає розуміти, що справді такою спеціальністю навряд чи ти заробиш гроші. А ми знаємо, що є такі фахи, такі таланти в людей. Коли дитина справді розвивається, її би підтримати, але і справді навряд чи вона буде отримувати великі гроші. От тут що робити? Я іноді кажу, що ми бачимо тільки ті шляхи, які знаходяться в нашій площині, тобто десь в оточенні. І коли діти кажуть, ну, у тих психологів тато каже, як кругом. Я кажу, слухай, ну давай проаналізуємо, якщо вони є, значить вони комусь потрібні, значить є попит на цю професію. Да, є професії, я завжди кажу, з швидким фінансовим рухом, да, це IT. Багато батьків мріють, щоб їх дитина була заможною, гарно заробляла, але ж не завжди грошима можна все перекрити. Так? Тобто, і в будь-якій сфері є люди, які заробляють багато, а є люди, які заробляють менше. Ну, наприклад, ну, в будь-якій сфері, да, є, звичайно, співаки, які співають в ресторанах, у них один дохід, є відомі співаки, які стали відомими, але у них був шлях як мінімум 10 років, 5 років. І ще плюс треба враховувати, що можуть бути взагалі непередбачені ситуації, наприклад, такі як війна, наприклад, чи там світові катаклізми і все інше, які взагалі змінюють усе, до чого ми готували увесь цей час. 100%, тим більше, що ми зараз може не існувати професії ще, яку, коли ваша дитина закінчить навчальний заклад, вона може з'явитися, з'явився штучний інтелект, і стали потрібні фахівці, які навчають цей інтелект емоціям, відчуттю, тобто не програмуванню, те, що роблять айтішники, да, а саме, от, щоб він відповідав на питання, як людина. І це гуманітарії. Але ж батьки могли сказати, ти не пішов в айті, да, ти пішов на гуманітарний, що там можна заробляти. Але ж є, я завжди дітям кажу, шукайте приклади в всесвіті, де люди змогли. Тобто не там, де не змогли. От вам сказали, що художники багато не заробляють. У мене є приклад відомої, ну, спеціаліста, вона називає себе некультурна культурологиня, да, яка хотіла стати актрисою, але батьки не пустили, а в місті не було такого закладу. Вона пішла на журналістику і вона каже, я одразу знала, що я буду вести програми, які пов'язані з мистецтвом. І зараз вона проводить такі арт-мероприємства, заходи, лекції по художникам, лекції по, ну, хотіла, поетам. Ну, тобто все, що пов'язане з мистецтвом, вона працює сама на себе і вона заробляє, ну, якби, ну, тобто казати, як реалізується ваша дитина, це залежить же тільки від неї і від того, як буде розвиватися світ. Угу. А тоді, пані Ніно, наостанок, вже, мабуть, потрібно підвести підсумок із усього сказаного, зробити висновок для батьків, для підлітків, для тих людей, які, можливо, в житті хотіли би щось змінити, бо їх не влаштовує те, що відбувається зараз. Угу. Будь ласка. Треба вивчати себе,
знати, чого ти хочеш. Батькам треба спостерігати за своїми дітьми і аналізувати їх поведінку, що саме в цій, в якій діяльності їй подобається. Ходити на заходи при вищих навчальних закладах або при коледжах, щоб зануритися в ту атмосферу. Вивчати мови, бо без, в сучасному світі без мови неможливо. Розвивати комунікативні навички, критичне мислення, те, що допоможе в будь-якій спеціальності, емоційний інтелект. Без цього в сучасному світі не можна вижити. Я вам дуже дякую, пані Ніно, і вам за запрошення. Зробили такий екскурс і дуже важливу тему ми сьогодні розглянули. Вона потрібна не лише для підлітків, вона потрібна для батьків і для дорослих людей, і для тих людей, які хотіли би щось змінити в своєму житті. А це завжди буде на часі. Ніна Кабірова сьогодні була в нашій студії. Дякуємо вам, а ми зустрінемося за декілька хвилин.